чесно, але поки по поводу вас ще не прийнято рішення, розумієте? Ви як... Я мені відмовлюсь, хоча це буде приймати рішення. Ви як чоловік призовного віку? З 18 до 60. І які ви, ну, виїжджаєте за межі території України без дітей, надали сканкопії ваших дітей, фотографії закордонних паспортів. Ніхто не знає, ніхто не вірить, що в мене троє дітей. Ні, не, діло не в тому, що це виясняється, чи діти знаходяться за кордоном. Діти, і буде... це 10 хвилин. І я це прекрасно знаю. Ну, по вас приймає, поки по вас приймається вище начальство рішення, пропуск вами чи не пропуск. Зачекайте ще, я думаю, ну, вони вже приймуть рішення, і тоді я вам скажу, я вас успіх. Повірте мені, це не від мене залежить. Ні, розумієш, це не від вас залежить, вони ж представляють вас. Ну, ну, чого це мене вони представляють? Тому, вони ж рішення ці не приймають. Як вам ставити чи не ставити підпис чи печатку, це залежить від вас. Я підійду до вас, як прийметься по вас рішення. Хорошо. Зачекайте, будь ласка, машину. Зараз вам мій колега покаже, а вам треба буде повернутися за нашим модулем на лікцію.